вечора. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко. І сьогодні ми говоритимемо про таке. Із зони АТО на ротацію до Миколаєва повернулись бійці Національної гвардії України. Думалося о сім'ї, в першу чергу. Що ми живі, здорові, що ми виповнили свій дух перед своєю родиною. У Новому Бузі екологічна катастрофа. Біля Софіївського водосховища були помічені калюжі невідомої речовини темно-зеленого кольору. На Миколаївщині завершилася п'ята міжнародна чорноморська регата «Вітрила ротарі». Регата дуже популярна у нас в Миколаєві, тому що вона, прежде всього, благотворительна. Із зони АТО на ротацію до Миколаєва повернулись бійці Національної гвардії України. Хлопців зустрічали родичі, кохані, друзі та наша знімальна група. Наталя з молодшим сином понад 4 години чекають свого 21-річного героя під контрольно-пропускним пунктом військової частини. Приїхали з Жовтневого району області. Для Олександра це має стати сюрпризом. Розповідаючи про сина, пані Наталя не може стримати сліз. Говорить, останні хвилини очікування найважчі. И отчаяние, и радость, и я не знаю, это, во-первых, я никогда не думала, что у меня такое будет. Это очень печально, это очень больно за наших ребят, что так, такое получилось. Это очень печально мамам ждать своих сыновей, что в такое время, вроде бы как мирное, наши дети воюют. Это очень печально, это очень страшно. Ігор пройшов Іловайський котел, був демобілізований у березні. Сьогодні зустрічає своїх побратимів, з якими захищав батьківщину на Сході, та згадує свої відчуття під час дороги додому. Думалося о сім'ї, в першу чергу, що ми живі, здорові, що ми виповнили свій дух перед своєю родиною. Це найголовніше. І емоції, щоб зустрітити своїх дітей, і радість о тому, що живі. Ну, а то, щоб... Царство Небесне, ті, які погибли, виповнює долг. Я горжусь ними. Ось вона, найочікуваніша мить. На територію військової частини в'їжджають бійці. Та строєм, як і годиться військовим, проходять крізь живий коридор. Хлопці шикуються на плацу. Командування частини вітає бійців з поверненням та висловлює вдячність за гідне виконання поставлених завдань. І найголовніша подяка, що повернулись живими. Повернулися з добрим настроєм, виконали на відміну завдання без втрат. Від імені командування частини, себе особисто, хочу привітати з поверненням на пункт постійної дислокації на рідну землю до своїх близьких та родичів. За професіоналізм та зразкове виконання службових обов'язків у зоні АТО бійцям оголосили подяку та вручили грамоти. Були на блокпостах, були в аеропорту і були на ВОПах, на охороні України. Коли треща йшла, був обстріл. Очень сильно бомбили, но, видите, мы живы и приехали. Слава Украине! Героям слава! А потім довгоочікувана зустріч з близькими та рідними. Трирічна Марійка, попри пізній час, все ж таки дочекалась свого героя – татуся. Один не дождав. Хлопці не були вдома близько 2 місяців. Кажуть, витримати усі випробування допомагали думки про рідних. Думала о домі, думала о сім'ї, думала швидше, щоб все це закінчилось, щоб швидше приїхати додому. Ученые, скажите, что нам делать, нам, матерям всех наций и кровей, чтобы голова ночами не сидела в тревоге за растущих сыновей. Где б не стреляли, самой дальней дали, на чьей-то та земле или на родной, но пуля неизбежно попадает в родное сердце, матери одной. Наталія Ячкалова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Через події, що сталися в Мукачевому, Миколаївський правий сектор оголосив безстрокову акцію протесту. В день 12 липня мітингувальники зібралися на Соборній площі, де раніше проходив місцевий майдан, та вирушили до облдержадміністрації.
Активісти Миколаївського представництва військово-політичного руху «Правий сектор» висунули кілька вимог до обласної влади, яка мала би передати їх президенту України. Ми нічого сверхъестественного не требуємо, просто как бы уберіть тих руководителей, да, например, вот, к примеру, Авакова, который не умеет справляться со своими прямыми обязанностями, а занимается только как бы популизмом через Facebook и рассказыванием, кто уже виноват до суда. То есть как может чиновник, да, высшего ранга называть преступниками людей, которые еще официально даже на них нет підозри. Окрім цього, протестувальники вимагали притягти до відповідальності нардепа Михайла Ланьо та заарештувати політика Віктора Медведчука. Спочатку представникам правого сектору пообіцяли зустріч з головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим. Але згодом до людей вийшов представник адміністрації, який повідомив, що губернатора немає на місці, тож прес-служба посадовця додатково повідомить мітингарів про час і місце зустрічі. Активісти прийняли рішення не розходитись та проводити суто мирну акцію до часу. Мы понимаем ситуацию в стране, что идет война, вот, поэтому мы не хотим никаких провокаций, мы со своей стороны делаем все мирно, если не будет применена к нам сила, мы не будем никаких действий применять. Наша акция становится бессрочной, мы здесь будем ночевать, находиться здесь, ждать до последнего, пока не будет принято решение по снятию выполнения наших требований. Та не так сталося, як планувалось. Голова обласної адміністрації Вадим Меріков зустрівся з протестувальниками того ж дня, але вже без преси. Охарактеризував діалог як конструктивний та пообіцяв передати їх вимоги в адміністрацію президента. Самі ж активісти правого сектору, попри обіцянки проводити безстрокову акцію, протест припинили. З якої причини – наразі невідомо. Володимир Лисюк, Наталя Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у місті Вашингтоні відбувся перший американсько-український бізнес-форум. Участь у конференції взяли віце-президент США Джо Байден та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Делегація на чолі з прем'єром Арсенієм Яценюком має намір показати найбільшим американським компаніям інвестиційну привабливість України. В першій американсько-українській інвестиційній конференції взяв участь і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Спікерами та модераторами стали одні з найвідоміших світових інвесторів – Джордж Сорос, Девід Рубенштейн та інші. Планувалася участь близько 150 представників найбільших американських компаній. Учасники конференції передусім мали змогу обговорити можливості розвитку бізнесу в Україні. Анна Бурейко, ТНМ. Незважаючи на складну не лише політичну, а й економічну ситуацію в державі, одним із пріоритетних напрямків серед численних реформ визначено залучення інвестицій. З початку поточного року на Миколаївщині продовжують реалізовуватись інвестиційні проекти в різних сферах діяльності. Про вкрай важливу необхідність роботи над інвестиційними проектами в області наголосив голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков під час робочої поїздки до Новоодеського району. Він зазначив, що на Миколаївщині є потужні іноземні інвестори, які готові працювати, і окремі проекти вже успішно впроваджуються. Зокрема, транснаціональна компанія «Бунге» на території Миколаївського морського торговельного порту завершила будівництво перевантажувально-зернового терміналу вартістю 100 мільйонів доларів. Наразі це один із найбільших інвестпроєктів області. Первый этап – это строительство перегрузочного центра в морском порту, более 3 миллионов тонн. Второй этап – это строительство маслоэкстракционного завода, самого крупного в Европе, 2500 тонн в сутки переработки подсолнечника. И мы этой осенью введем в эксплуатацию данный объект. У подальших планах роботи компанії «Бунге» – будівництво елеваторів у Миколаївській області, співпраця з фермерськими господарствами, сільгосппідприємствами. Над важливими інвестиційними проектами працює компанія «Нібулон» у Вознесенському і Очаківському районах. Крім того, в облдержадміністрації створено робочу групу із залучення і розробки проєктів малих ГЕС на річках області. Ми і привлекли компанії, в тому числі і американську компанію «ЛНК», которая в прошлом году, в сентябре месяце, подписала с облдержадминистрацией меморандум о сотрудничестве. И в этом году мы вводим в эксплуатацию их объект по добыче биогаза
переработки в электроэнергию и подачу в сеть. Инвестиционный проект 50 миллионов гривен, плюс рабочие места, плюс налоги. Серед інвестиційних пріоритетів Миколаївської області – розвиток альтернативних джерел енергії, високопродуктивне агропромислове виробництво, розвиток курортно-рекреаційної сфери та багато інших. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, ТНМ. Проблемним питанням влаштування дітей у дошкільні навчальні заклади, кількості вільних місць у дитсадках було присвячено нараду, яка відбулася в облдержадміністрації. Батьки дітей дошкільного віку в Миколаєві знають, як не просто влаштувати свого малюка до дитсадка, тому більшість намагається стати в чергу ще з перших днів його народження. Учасники наради констатували, що така проблема здебільшого існує саме в обласному центрі. Сьогодні ситуація, незважаючи на те, що покращилась набагато, тим не менш є велика кількість дітей, яка не буде і цього року охоплена дошкільною навчальною, дошкільною освітою. Оксана Янішевська наголосила, що зважаючи на ситуацію в державі, сьогодні особливу увагу необхідно приділити дітям внутрішньопереміщених осіб та сімей учасників АТО. Поступово міська влада намагається вирішувати питання влаштування дітей до дитячих садків і зменшення черги, створюючи додаткові групи, будуючи нові заклади. Адже більшість із них у місті працює зі значним перевантаженням. За цей рік оформлено у дошкільні навчальні заклади з Луганської та Донецької області 169 малюків і 91 дитина з Криму, з Автономної Республіки Крим. Тобто всі ті, хто до нас звернувся і бажав, виявив бажання бути охопленим дошкільною освітою, намагалися надавати їм місце саме за місцем проживання, наскільки це було можливо. З березня 2014 року в Миколаєві запроваджено електронну реєстрацію дітей в дошкільні навчальні заклади, де, зареєструвавшись, можна відстежувати просування черги в електронному режимі. Станом на сьогоднішній день, 1 вересня, у нас зареєстровано вже бажаючих 4853 дитини, які хочуть 1 вересня піти у дошкільні навчальні заклади. Можна з впевненістю говорити про те, що майже 90% від бажаючих буде їх інтерес, питання і потреба буде задоволена. Ганна Деркач зауважила, що не всі вимоги батьків вдається задовольнити, особливо, що стосується влаштування саме в певний дошкільний заклад. Серед найбільш проблемних – район промзони і північний, де працює по одному дитячому садочку, та центральний район міста. Якщо взяти мікрорайон Намив, який ще 2 роки тому був дуже проблемним, то в 2014 році у жовтні ми ввели в дію дошкільний навчальний заклад номер 143 проєктною потужністю 200 місць. Дітей, звичайно, там більше. Ганна Деркач розповіла, що вже виготовлено проєктно-кошторисну документацію на будівництво дошкільних навчальних закладів у мікрорайоні Ліски, розрахованому на 120 місць, і Північний на 310 місць. Та поки що це у перспективі. А до кінця цього року у дитсадках міста планується створити 14 додаткових груп. Дошкільною освітою ще має бути охоплено більше 800 дітей. Це питання буде на контролі міської влади, представники якої мають відпрацювати чіткий і прозорий механізм у питанні влаштування дітей до садочків. Тетяна Гуменна, Антон Небість, телевізійні новини Миколаївщини. В Новому Бузі біля Софіївського водосховища були помічені калюжі невідомої речовини – темно-зеленого кольору. Допоки місцеві ДНСівці з'ясовували, що й до чого, невпізнані органічні плями бродили на сонці та смерділи на все місто. Сигнал до служби з надзвичайних ситуацій надійшов у вихідні. В районних газетах неодноразово писали про виявлені збудники холери біля дамби та мосту. Проте спеціалісти цю інформацію поки що не підтвердили. Представники ж МНС, які першими виїхали на місце події, виявили фекальні відходи, що невідомо яким чином і, головне, звідки туди потрапили. Аналізи провели місцеві лабораторії Новобузької дільниці групового водопроводу. Аналізи передані у нас Баштанської санепідемстанції. Написано вже доручення по поводу перевищення гранично-допустимих концентрацій деяких веществ, які знаходяться в даній річці. Ці аналізи передані вже на санепідемстанцію в області Миколаївській. За результатами аналізу сьогодні має відбутися засідання комісії із надзвичайних ситуацій. Про її висновки повідомимо у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Проте начальник Новобузької дільниці групового водопроводу запевняє, що це забруднення вже локалізоване і на якості води не вплине. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині завершилася 5-та міжнародна чорноморська регата «Вітрила Ротарі». 27 екіпажів, серед яких на рівні із дорослими виступали і юніори, провели у плаванні 2 дні. Участь у цьогорічному турнірі «Вітрила Ротарі» брали яхтсмени із Миколаєва, Херсону, Києва, Харкова та Львова і сусідніх країн. Протягом 2 днів вони мали здолати понад 40 морських миль. Вже за традицією маршрут пролягав від яхт-клубу до Волоської коси та назад. Таким чином організатори намагались популяризувати вже майже забутий у місті вид спорту, а ще й зібрати кошти на потреби молодих спортсменів. Хочу акцентировать внимание, это именно детский парусный спорт для деток, которые от 8-9 лет и где-то до 13-15 лет занимаются парусным спортом. Не секрет, что за годы после советской власти средств на спорт выделялось категорически мало, и материальная база детского спорта фактически пришла в упадок. Слід зазначити, що участь у цьогорічній регаті брали і діти. Саме ті представники юнацької школи, які неодноразово доводили свою вправність на інших змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. 6 екіпажів, серед яких лише діти до 16 років, на рівні із дорослими витримали всі труднощі тривалих запливів. І це показник. Как правило, мы приглашаем гостей со всей Украины, когда приезжает больше людей, когда меньше. Яхт с каждым годом становится больше. Значит, дети довольны. У нас несколько детских экипажей. Мы им учредим, они еще об этом не знают, но мы им отдельный приз учредим между ними, чтобы это было честно, по-детски. Дети на крейсерских яхтах – это тоже довольно очень сложное дело. Більшість дітей, які представляють місцеву спортивну школу, знають, із чим пов'яжуть своє життя. Одна із таких – Галина. Вона займається цим спортом майже 6 років. Вперше спробувала вийти під вітрилами із батьком. І відтоді зрозуміла, що життя без цього не уявляє. Мені подобався цей спорт. Мені папа займався цим спортом раніше. І я продовжую по його стопам проходити далі по цьому спорту. По завершенню регати були нагороджені переможці у 7 групах, а також вручили перехідний кубок ротарі-клубу «Миколаїв», який отримали члени екіпажу «Катерина». Перші місця у своїх категоріях зайняли вітрильники «Вінні-Пух», «Асоль», «Ювента», «Аста», «Відьма», «Енергія». Проте мета проведення таких регат зовсім інша. Регата дуже популярна у нас в Миколаєві, тому що вона, прежде всього, благотворительна. В ротарі-клубі прекрасні люди, які саме займаються не словом, а ділом, благотворительністю. І відчуваємо, ми, прежде всього, чому? Тому що дитяча спортивна школа «Комунаровіс» приобрела кілька яхт, хороших фірмених яхт, з допомогою ротарі-клубу. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська молодь обрала студентського мера, а з нагоди літньої пори виборчі перегони відбулись на узбережжі Чорного моря у селі Рибаківка. Миколаївська «Студреспубліка-2015» працювала 3 дні. У цей час активна молодь обирала студентського мера та депутатів магістрату, тобто студпарламенту. Цьогоріч фестиваль був особливим. Агітації мало. Обидно, потому что раньше было красиво у нас. Я в прошлом году была главой игры, и ну, много опыт большой. Тут ходили все, кричали, пели, разрисованные. Я кандидат, мой кандидат тот-то. Плакаты, агитация, еда, все что угодно. То есть туса такая. А сейчас у нас туса только на пиратке получается. Пиратская республика – это наше такое место, где можно тусить. Виборчі перегони внесли свої корективи на фінал фестивалю. Деякі студенти вважали вибори нелегітимними і створили власну республіку в республіці. Ми не відділилися від республіки, але ми не згодні з деякими правилами. Тобто, на даний момент ми не згодні з виборами, які проводяться тут. Люди недовольні, во-первых, тим, що гра повністю політизована. Кандидати, кожен кандидат в мер є представителем політичної партії. Про політичні інтриги розказували і організатори фестивалю. Когда к нам поступило предложение оказать поддержку и помощь в организации этой игры, мы с радостью согласились. Но наше одно из условий было, чтобы не политизировать эту игру. И нами были приглашены разные общественные организации, это и организация «Чистый город», была приглашена организация «За права молодежи». И, к сожалению, к игре подключились другие политические игры, которые и развернули ее в политический ракурс.
Але попри це, зазначають організатори, виборчий процес відбувався демократично. Це означало, що кожен учасник студреспубліки мав право прийти та проголосувати. Каждый год студенческая республика усовершенствуется, какие-то новые аспекты появляются. Каждый год своя предвыборная кампания, своя агитация, что-то интересное, какие-то есть свои фишки. Например, в этом году у нас был мирный митинг. Після мітингу незгодних і тривалого підрахунку голосів студентського мера все-таки обрали. Переможець поділився секретами своїх планів з покращення студентського життя. Одним із пріоритетів для студмера стане модернізація органів місцевого самоуправління. Я збираюся проводити тренінги, круглые столы, школы лидерства, скайп, да, даже в рамках программы у меня прописаны скайп-конференции с представителями студенческого самоуправления вузов за границей. Переможці Миколаївської студреспубліки зможуть боротися за посади депутатів студентського парламенту України. А найкращий з них зможе відстояти честь Миколаївщини, виборовши посаду студентського президента. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У неділю 12 липня миколаївці попрощалися з 38-річним дитячим поетом Олексієм Квашою. Знаний миколаївський митець загинув у зоні антитерористичної операції. Про загибель Олексія Кваші повідомив в інтернеті активіст Дмитро Плетенчук. Пан Плетенчук написав, що наш земляк віддав своє життя при спробі врятувати пораненого мінометним обстрілом товариша, коли затягував того до окопу. Трагедія сталася 7 липня під Дебальцево. Олексій Кваша був автором дитячої поетичної збірки «Прекрасні тварини нашої країни». Ілюстрації до збірки робив також він. До того ж, поет займався патріотичним вихованням малюків. Він був людиною неординарною, усім серцем бажав людям добра. Олексій Кваша був бажаним гостем і телеканалу «Миколаїв». Поет планував видати ще одну книгу, проте не встиг. Може, колись напишу збірку віршів, присвячені війні, але я думаю, що ці вірші не будуть прославляти зброю, а вони будуть закликати людей до гуманізму, до милосердя і до мудрості, щоб люди врешті-решт не накопичували навички локу хватати автомат у свої руки, а щоб вони 10 разів подумали, аніж брати зброю до рук. На жаль, Україна втрачає кращих своїх людей у зоні бойових дій. Але це не привід здаватися та опускати руки. Тому бережіть себе і своїх близьких. І хорошого вам вечора.